Чилійські гірники вже понад два тижні перебувають під землею внаслідок завалу на шахті Сан Хосем. Протягом усього цього часу влада країни активно розробляє план порятунку підземних в'язнів. Наразі схвалили його остаточний варіант. Прийняли рішення змонтувати гідравлічну установку для буріння ще однієї шахти. Через неї людей і планують дістати на поверхню. Установку машини закінчено, вона зібрана, і ми чекаємо на початок буріння. За підрахунками фахівців, уся рятувальна операція займе не менше, ніж три місяці. Медики б'ють на сполох. За цей час шахтарів може вразити хвиля різноманітних захворювань. Очевидно, що існує дуже великий ризик виникнення респіраторних інфекцій. Ми маємо докласти всіх зусиль, щоб запобігти цьому. Тому що навіть самі або сім'ї потерпілих можемо стати причиною захворювань шахтарів через речі, які передаємо у шахту. Наступного тижня до Чилі прибудуть лікарі з НАСА. Американські медики спеціалізуються на підтримці здоров'я астронавтів під час тривалих експедицій у закритому просторі.